Кеня Таня Бранд фотографує звірів. Під час однієї зі своїх експедицій вона в лісі знайшла совиня. Воно було крихітне та ослаблене і з радістю переїхало до нової оселі. А там його під опіку взяв здоровезний пес Інго, який став для совиняти справжнім захисником. Птаха назвали Полді. Пес, дивуючи оточуючих, супроводжував тендітного друга на всіх прогулянках. Совиня виросло і зміцніло. Та вони з Інго все одно не розлий вода. А господиня не відмовляє собі у задоволенні фотографувати цю солодку парочку. Справжня дружба не знає умовностей.